Хлопці, побудіться та на небо подивіться. Чую, наче хтось співає, а на небі зірка сяє. Що за ясність, що за диво? Може ми спимо? В моїм житті такого зроду не було. Боротьбу добра зі злом розігорують учасники повстанського вертепу на головній площі Тернополя. На стороні світла – повстанці та зв'язкова, на темній – чорт та Сталін. Братів, кого товариші собрались? І роль простав така чванлива, це класичний диктатор, і я зображую його лють, таку гординю і, відповідно, нікчемність. Одним із головних персонажів повстанського вертепу – українські жиди. Жінком спить, жеби ваша дочка завтра мала дочка. Добрий вечір, ми є справжні українські жиди. Українського походження, це є жиди Ізраїля. А то є мій чоловік Мошо. Беремо участь в цьому вертепі вже вдруге, і вдруге граємо жидів. Ну, це є роль не дуже позитивна. Походимо, обкрадаємо людей одним словом. І... Але це амплуа дуже підходить нашому характеру, відповідно до цього ми дуже добре вживаємося в ролі. Тому цього року ще раз граємо, бо після минулого не вийшли з ролі і так залишилося нам. Дай же нам ту свободу, якої нам треба. Наш вертеп, він не є релігійний, так як прийнято в селах ходити з вертепом. Наш вертеп має історичний сюжет. Основною сюжетною лінією є не народження Ісуса Христа, а відродження України. І, відповідно, не царі, які йдуть, щоб привітати Ісуса новонародженого, а повстанці, які йдуть виборювати Україну незалежність. І всі інші персонажі, вони так само, це є реальні історичні персонажі, які ми звикли бачити. Ми їх просто взяли і адаптували під оцей сценарій вертепу. Колядки так само повстанські, автентичні, які повстанці в зимі в Криївках на Різдвяне свято собі взяли і переробили на свій манер. Радуйся, ой, радуйся, земля ціна. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.